Не позаздриш депутатам, але, як кажуть, на все приходить час розплати. Продовжуємо парламентську тему. Люди на кухнях часто обговорюють ніби й другорядні, але насправді цікаві речі з життя політиків. А з ними і Мирослав Ваткович. Доброго вечора всім. Про старт парламентського тижня в нашій програмі вже сказано багато. Втім, все найцікавіше полягає саме у деталях. Про одну з них варто розповісти саме на політичній кухні. Ось ці кадри з Верховної Ради сповнені драматичних моментів. Депутати жорстко штовхають один одного, намагаються заблокувати трибуну. Немов воїни штурмом беруть неприступну фортецю, підсаджують один одного в повітря і масою власного тіла ламають щільні редути суперників. Але як тільки сутичка втихла, в залі почалося найцікавіше. Ось ця світлина вже стала справжнім бестселером інтернету. На ній четверо – Андрій Мохник та Руслан Кошулинський з «Свободи» жартують з паном Тадеєвим та Нестором Шуфричем з «Партії регіонів». Щойно непримиренні вороги насправді добре ладнають між собою. Для багатьох виборців «Свободи» це фото стало справжнім розчаруванням. Подібні світлини з представниками влади та опозиції ми бачили і раніше. Ну не повбивати ж їм одне одного. Але від хлопців у вишиванках, які щойно потрапили у парламент, їх виборці, очевидно, очікували більш прямолінійної поведінки. Бо чим тоді право радикали відрізняється від ліберальної опозиції, яку ж самі критикують за м'якотілість? Ось, власне, і все. Вахтанже, тобі слово.